люди все частіше замислюються над тим, як розпорядитися своїм роками нажитим майном після смерті. Але буває, коли старенькі, сподіваючись на підтримку рідних або знайомих, готові віддати своє помешкання ще за життя, аби достойно жити в старості. Іноді недобросовісні, так би мовити, опікуни користуються довірливістю та необізнаністю пенсіонерів. І залишають їх без допомоги і житла. Що потрібно знати, аби в похилому віці не опинитись на вулиці? Як передати своє майно і забезпечити собі гідну старість? Дивіться далі. Інсульт, майже повна втрата зору, біль та розчарування – це все, що отримала пенсіонерка Любов Андрієвська за свій подарунок рідним. Вони хватають мене попід руки одна за другу, друга за другу руку. У мене в плечі досі рука ось тут болить. Я думаю, що вони руки мені повикручують, витягли мене на вулиці і викинули. У власній оселі, яку будувала разом з чоловіком, Любов Андрієвська прожила 50 років. Подружжя виростила двох доньок, потім допомагали старші ростити вже її дітей. Сусіди розповідають, жінка хоч і мала інвалідність, але все життя важко працювала. Я все время удивлялась, думаю, боже мой, такая хрупкая женщина, и вот это держит столько, как увидела трех, держит трех коров, племенного бычка и двухгодичную тёлочку. Думаю, как же она справляется? В 4 утра встань их, выгони. В обед пойди, подои коровку, сколько молока надо принести. Вечером подои. Сено им привозят. Я не знаю, кто там постоянно разгружал, помогал ей муж, все время помогал ей сено разгружать. Всегда одна. Одна вот эта хрупкая старенькая женщина. Все равно уже 75 лет. Я считаю, это уже возраст. Когда можна вже було б віддихати, а вона все працювала. Працювала, а заробленим ділилась з онуками, аби тим краще жилось. Але хіба ж тоді знала пані Люба, чим відплатять рідні люди за її щедрість? У 2010-му онука попросила, аби бабця подарувала їй свій будинок. Мовляв, їй з дітьми та новим чоловіком по квартирах ходити скрутно. А так власний дах над головою, та й бабуся до кінця днів буде доглянута і ні в чому потреби знати не буде. Бабушка каже, та ти ж, каже, будеш жити в мене, каже, як сир у маслі купатися. Та ти ж в санаторії будеш їздити і вдома віддиха. А я кажу, доця, мені не треба, мені спокійствує, треба на старості їти, все. Я не привична їздити по санаторіям. Оце так вона, Золоті Гори, обіщалася, а я вірила, бо я любила їх, як це своє рідне, як йому не повірить. Аби все було законно, жінці запропонували підписати договір дарування. Як тільки документ у нотаріуса завірили, онука з чоловіком одразу ж заходились ремонт в оселі робити. Спочатку бабцю на декілька місяців виселили у літню кухню, а взимку її разом з худобою відправили до старшої доньки, матері онуки. Мовляв, там їй буде краще. Як потім я вже узнала, я не знала. Мамину пенсію забирали. Мама коров держала, все, деньги туда и за молоко, и все, когда она уже в сестре жила. А кушать вечно нечего, открывается холодильник, только кроме банки варенья ничего нет. Там невозможно было, она как-то отварила кушать, хотела себе две картошки, так там неизвестно, что было, она орала, не знаю как. Ну, в общем, вот так вот маме жилось у моей сестры. Через 3 роки донька вирішила, матір більше не потрібна, і виставила стареньку. Пенсіонерка та її молодша донька вважають, жінку терпіли, поки не сплив строк давності оскарження договору дарування. Я пішла туди, щоб їм не мішати, як лучше. Бабушка побуде, щоб мамки, поки в тої дочки, поки ми, каже, зробимо ремонт, а тоді сюди опять прийдеш. Ну, я ж пішла, все робила так, як вони хотіли. Там побула я. Уже 40 давності цей пройшов, все, щось вона почала на мене. Не таке відношення, та дочка, що там. Не сонечко, тоді сказала так, продавай корови, бо я, каже, їх на бойню здам. Боже мій, я любила так їх, всю життя продержала хазяйство. Я набагато дешевше дала ці корови, щоб тільки не на бойню. Все, каже, коли ти будеш убиратися, убирайся ти. Це було в февралі місяці, зимою це вона мене виганяла. Після 8-го, кажу, марта, я уйду. Вона, убирайся зараз, каже, щоб я тебе не бачила. Я тоді до цієї дочки, тож. Я йшла, одна я так йшла. А туди, каже, можеш навіть і не йти, каже, там тебе бачить ніхто не хоче. На внучку, де мій дом. Старенька бідкається, якби ж могла прочитати той договір, ніколи б його не підписала.
Вони обманули мене, я нічого не бачила. Вони мені написали договір дарення такий, що там ніхто б не підписав такий договір дарення. А я не бачила, що почитати. Ні нотаріус мені не дала, не прочитала, ні на руки, нічого мені не дала. Я одна тільки була. Вони щось хотіли, там і написали в договору. То не договір дарення, то приговор смерті, чесне слово. Хіба б я підписала, щоб мені вони прочитали таке, що там написали, що я нічим не нуждаюся, що я нічого. Мені не надо. На захист старенької піднялись сусіди. Минулого року через суд домоглись, аби Любов Олексіївну вселили у її будинок. Але прожила вона там недовго. Знову вигнали. Відтоді бабцю навіть у двір не пускають. Я зійшла з порогу, почала плакати. Кажу, я нікуди звідси не піду з двору. Хоч ти мене вбий, я не піду. Вона дзвонить до матері, там, де я була. Там недалеко ж вона на Хорктовій, а це на мати. На велосипеді швидко приїхала, каже, ти чого зайшла, каже, що ти тут хочеш, каже, помреш, каже, отравимо, каже, ніхто тобі експертизу у 75 років не буде робити. А я кажу, та і в 90 роблять, кажу, ну я лучше, кажу, помру, кажу, як я так, кажу, скитаюся. Вони хватають мене попід руки, одна за другу, друга за другу руку, у мене плечі досі рука, ось тут були, я думаю, що вони руки мені повикручують, витягли мене на вулиці. І викинули. Згодом онука будинок продала своєму братові, а той швиденько виписав рідну бабцю з помешкання. А про те, як залишили стареньку на вулиці, рідні воліють не говорити. Ми хочемо спросити, як вийшло, що бабушка лишилась дома. Ну, на це взагалі не говоримо. Взагалі. Сьогодні бабушки просто нігде жити. В зв'язку з цим подготовлен соответствующий иск в Корабельный районный суд города Николаева о признании данного договора недействительным и возврата сторон по договору в их первоначальное положение, то есть дом в собственности бабушки, ну а внучка, соответственно, останется без подарка. Юристи зазначають, існує три різні способи розпорядження майном – спадщина, договір дарування і договір довічного отримання. Але людям похилого віку доволі складно зорієнтуватись і самотужки визначитись, як правильно передати своє нажите майно. Самий розпространений і найдешевий спосіб – це якраз оформлення завіщання. Завещание – это односторонний договор, одностороннее волеизъявление гражданина, которому имущество принадлежит и которому он имеет намерение распорядиться. И для его оформления не требуется согласия наследников. Данное распоряжение может быть изменено в любой момент наследодателем путем обращения к нотариусу и оформления нового завещания. В таком случае человек имеет гарантию того, что имущество после его смерти перейдет именно тому наследнику, которому он данное имущество завещает. В данном случае наследование наследником данного имущества возникает по истечению 6-месячного срока с момента смерти наследодателя. Інший спосіб – договір дарування. За цим договором одна сторона зобов'язується безоплатно передати своє майно іншій стороні. Договір дарування є двостороннім договором. Досить розповсюджена є думка, що для договору дарування достатньо, щоб був присутній лише дарувальник. Ні, повинен бути ще й обдарований, він повинен ще й надати свою згоду на прийняття дарунку. Головною ознакою договору дарування, яка відрізняє його від інших договорів, є безоплатний, безкорисний характер. Це означає, що будь-яке зустрічне задоволення на користь дарувальника зі сторони обдарованого є недійсним. Тобто у договорі дарування не можна встановлювати обов'язок обдарованого вчиняти будь-яку дію майнового, немайнового характеру на користь дарувальника. Це ані передавати кошти, ані допомагати у майбутньому дарувальнику, ані забезпечувати його доглядом, утриманням, надавати йому будь-які послуги, купувати для нього будь-які товари. Все то, що будь-яка ця умова потягне за собою нікчемність договору дарування. Слід пам'ятати, якщо ви подарували своє житло, то вам можуть дозволити в ньому лише проживати, а право власності перейде отримувачу. Обдарований після
укладення договору дарування має право вільно на власний розсуд продавати майно, передавати в заставу, в оренду, виписувати, прописувати у це майно будь-яких осіб. Це право йому надав сам дарувальник перед посвідченням договору дарування. Воно є цілком законним, якщо інше не вказано в договорі дарування. Експерти зазначають, дуже часто люди особливо похилого віку плутають поняття договір дарування та договір довічного отримання. За договором довічного утримання право власності переходить одразу після нотаріального посвідчення договору, але при цьому накладається заборона відчуження майна задля того, щоб набувач виконував сумлінно свої обов'язки. За договором довічного утримання відчужувач передає у власність майну набувачеві, а набувач взамін цього зобов'язується утримувати та надавати або надавати догляд відчужувачу. Важливим моментом є те, що даний договір можна розторгнути в случае, если одна из сторон не выполняет своих обязательств. То есть для пожилого человека есть гарантия того, что если вдруг ему прекратили оказывать материальную помощь или прекратили обеспечивать его уходом, он может данный договор расторгнуть. При этом то, что он получил, уже получил по условиям данного договора, не подлежит возврату. Юристи радять, для того, щоб у сторін у майбутньому не виникло суперечок, всі умови утримання чи матеріального забезпечення мають бути детально прописані у договорі. Людям, прийнявшим рішення розпорядитися своїм імуществом при житті, я настоятельно рекомендую заключати договори пожизненного содержання. Именно в силу заключения данных договоров вы будете иметь гарантии вашего обеспечения, ухода, возможно, материальной помощи со стороны человека, которому вы свою недвижимость передали. Если же вы решились на заключение договора дарения, вы должны иметь четкую уверенность в том, что данная недвижимость вам больше не нужна, вы в ней не нуждаетесь и, соответственно, на нее не претендуете. Хороший способ – это оформление завещания. Завещание – опять же, нужно понимать, что это волеизъявление наследодателя. Вот право собственности у наследника возникнет после вашей смерти, но никаких гарантий данный наследник по отношению к вам до вашей смерти не несет. Аби убезпечити себе від втрати житла, необхідно врахувати усі деталі. Отже, перш ніж передати комусь свою квартиру чи будинок, за обіцянки доглядати вас і допомагати вам у старості, порадьтесь з юристом. Лише грамотно укладена юридична угода захистить вас від охочих зазіхнути на ваше майно. Читайте закони, дивіться нашу програму, і тоді ви впевнено зможете сказати: «Я маю право».